На Закарпатті на одну просвітницьку ініціативу стало більше. Мова про популяризацію соціально-відповідального способу життя та ощадливого ставлення до довкілля та енергоресурсів. Аби втілити її у життя, співпрацюватимуть компанія «Закарпаття Енергозбут» групи ТОЛК та обласна державна адміністрація. Досвід отриманий попередньому році нас десь мобілізує до того, що ми всі разом думали про те, щоб економити. Економити, в першу чергу, енергію, електроенергію. Оскільки в минулому році ми розуміємо, що агресор може повторити свої дії. Тому важливо мобілізувати всі ресурси, всі можливості задля економії електроенергії. Варто додати, це перший в Україні подібний освітній проєкт у сфері енергозаощадження від компанії «Енергоринку» для дітей молодшого віку. І стартує саме на Закарпатті. Ініціювала його соціально-відповідальна компанія «Закарпаття Енергозбут». Це наш проєкт, який ми зробили для дітей молодшого віку, для дошкільнят. І з цим ми хочемо запускати просвітницьку кампанію. Тобто ми розробили їм брошурки, з якими хочемо підійти до діточок. Тобто це є покоління, яке росте. І ми з маленького віку повинні їм як показувати такими елементарними, там може наліпками, як ми в брошурках розробили, показувати їм такі речі, як можливо економити електроенергію вдома в себе. І це є енергозабезпечення і енергозаощадження. Мета проєкту – максимально поінформувати людей, де і як можна економити електроенергію. Для дітей у доступній формі, аби допомогти найменшим сформувати правильне ставлення до енергоресурсів та довкілля і навчити їх заощаджувати з маличку. І це надалі є заощадження самих оплати комунальних послуг. Неодноразово ми наголошували, що це є збереження довкілля, відмовся від паперових рахунків. Це так само є свій вклад, який кожен може внести, кожна сім'я, у довкілля захищати і себе енергозабезпечити краще. Тому ми раді презентувати сьогодні наші толкові поради, які можуть в наших центрах обслуговування клієнтів, ви можете ці брошурки побачити. Ми будемо йти з цими брошурками у школи. У планах – підписання меморандумів з профільними департаментами ОВА краю та компанією. Популяризуватимуть як для дітей різного віку, так і для дорослих просвітницьку літературу, відеоролики тощо. Крім того, корисну інформацію щодо енергозаощадження та підготовки населення до блекаутів розміщатимуть, як кажуть у народі, у Закарпатській дії, тобто на порталі «Допомога Закарпаття».